Це один із тих випадків, коли Олег Олексієнко без велосипеда. Взагалі, каже, з ним не розлучається вже 7 років, бере участь у парадах і виїжджає з товаришами в сусідні міста. Для цього обирає приміські потяги і щоразу стикається з проблемою, як же оформити квиток для перевезення двоколісного. Ми хотіли придбати квиток на велосипед, тобто для себе купляємо, і по правилам ще потрібно платити половину вартості повного квитка за велосипед. Ми звернулися в касу, але нам відмовили через те, що банально не знають, як це робити. Вони кажуть, у нас немає такого пункту. Тому ми вкотре сказали, ну дайте нам хоча б один повний на 2 велосипеди. І таким чином ми все ж таки сплатили за велосипед, хай воно хоч і не враховується як велосипед. І таким чином їхали. Разом з іншими велолюбителями з громадської організації «Критична маса» Олег направив офіційний лист звернення до «Укрзалізниці», де пропонує своє бачення зручного перевезення велосипеда в електричках. Ми запропонували включити в касові апарати такий пункт, як перевезення велосипеда, щоб він був згідно тарифу по правилам перевезення, тобто половина вартості від повного квитка. Також проінструктувати всіх працівників, обов'язково вести статистику цих перевезень для того, щоб потім з часом ми могли оперувати цими даними, які будуть зібрані в ході продажу цих квитків, для того, щоб вже звертатися до «Укрзалізниці» із пропозицією обладнати певні веловагони. У «Критичній масі» впевнені, їхню ініціативу підтримують і велолюбителі з інших областей України. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.